Обласному центрі тим часом відбувся 22-й дитячий різдвяний турнір із міні-футболу. Змагалися юнаки, дівчата 2001 року народження. Це саме той вік, який дозволяє грати у юнацькій першості України. Свою вправність на спортивному майданчику демонстрували 13 команд із Сум та Сумського району, а також Конотопа, Охтирки, Харкова та Лисичанська. Тему продовжить Сергій Кузьменко. Маючи вже чималу історію проведення, різдвяний турнір є найважливішим у підготовці юних футболістів. Змагання підсумовують роботу, проведену торік. Свого часу в них брали участь вихованці сумського футболу, а нині відомі гравці професійних футбольних клубів, такі як член національної збірної, віце-капітан київського «Динамо» Олег Гусєв, представник донецького «Металурга», бронзовий призер чемпіонату України Сергій Білозор, Артем Безродний, що грав у складі московського «Спартака» і двічі ставав чемпіоном Росії та чимало інших талановитих спортсменів. Цьогорічний турнір мав деякі відмінності. Вперше ми проводимо турнір не серед мальчиків, тільки 2001 року, в цьому році 2001 рік участвують, так і ми пригласили і дівчаток. Тобто експериментуємо, я думаю, експеримент удався. Відрадно, що до Сум приїхала і дівоча команда з Лисичанська Луганської області. Це діти, які пережили окупацію і бачили усі страхіття війни на власні очі. Зараз разом з дівчатами Сум, Конотопа грають у футбол, знайшли нових друзів. Це дуже-дуже приємно. Щодо результатів, лідерство у дівчат відразу захопила конотопська Вікторія. Забивши 24, а пропустивши усього 2 м'ячі, вона забезпечила собі абсолютну турнірну перевагу. Мені дуже подобається цей турнір. Ми щорічно їздимо в Суми на Різдво, граємо з дівчатами. Наша команда, на мою думку, грає добре. Конотопчанки стали переможницями турніру. Друге місце посіла сумська «Барса», а третє дісталось команді «Луганочка». Змагання серед хлопців були поділені на дві групи. У групі А переможцем достроково стала команда гімназії номер 1 з Конотопа. У квінтеті Б за путівку до фіналу змагалися «Фрунзенець» та «Нафтовик», які перед очним поєдинком мали рівну кількість очок. Більше пощастило охтирчанам, які виграли з рахунком 1-0. Тож у вирішальному протистоянні зійшлися «Нафтовики» та гімназисти. Гра була напруженою, але у першому таймі рахунок так і не відкрили. Лише на початку другої 15-ї хвилинки конотопчани забили 2 швидкі м'ячі, а наприкінці зміцнили перевагу. Тож 3-0 і вихованці Едуарда Паляниці вперше стали переможцями турніру. Срібло у охтирчан, а бронзовим призером став «Фрунзенець», який розгромив «Колосок» 4-0. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков. На часі спорт.